Під час збору походу особовим складом учасників було відпрацьовано низку тактичних вправ, серед яких висадка морського десанту на необладнане узбережжя в умовах панування противника в морі та повітряному просторі, ведення мінозагороджувальних дій, захист морських комунікацій, недопущення блокування пункту базування тощо. Окрім корабельно-катерного складу, в заході взяли участь підрозділи морської піхоти, морської і тактичної авіації Повітряних сил Збройних сил України. Поблизу Одеської області військові в складі тактичних різнорідних груп відпрацьовували дії з відбиття нападу противника в морі і надання допомоги судну, що зазнає лиха. Основою проведеного збірпоходу стали кораблі, катери та судна забезпечення, які цього року були введені у флотилію військово-морських сил, а керування силами здійснювалося з корабельного пункту управління. У збірпоході кораблів було задіяно і зведений взвод морської піхоти 88-го окремого батальйону морської піхоти, який виконував завдання з висадки морського десанту, охорони та оборони корабля від диверсійних дій. Морпіхи десантувалися морським і повітряним способом, з подальшим взяттям під контроль ділянки узбережжя. Під прикриттям малих броньованих артилерійських катерів морпіхи закріпилися на висоті, зайняли кругову оборону і забезпечили охорону та оборону місцевості.